Цього тижня Авдіївка потерпала від тисяч російських мін та снарядів, тож молимось за наше населення та бійців, які перебувають там. За мить ви дізнаєтесь, на які танки зробив ставку президент Порошенко. Чи продовжиться виробництво броньовиків «Дозор-Б»? Скільки отримуватиме український боєць напередку? Які восьмиколісні БТРи додатково замовила Чехія та Румунія? Та чому армія Індії відмовилась від російських фрегатів? Експозиції, присвячені війні на Донбасі, з'являються по всій державі. 23 січня у Дніпрі відкрили перший в Україні музей АТО, де представлено понад 1000 унікальних експонатів. Нагадаємо, його вулична експозиція отримала свої обриси ще всередині 2016-го. Ми ж вирішили запросити вас до столичного військово-історичного музею. Виставка унікальна тим, що більшість предметів зібрано працівниками музею, волонтерами, пошуковцями місії «Евакуація-200», які першими потрапляють на поле після бою. Є речі, знайдені на окупованих територіях. Фотографії, відновлені з втрачених у боях мобільних телефонів, документи бійців, які загинули, особисті речі військовослужбовців-добробатів. У фондах музею знаходиться навіть танк, на якому сепари планували захопити Київ. Перший наш виїзд був в зону проведення бойових дій. Це, власне, тоді, коли вже відбили Слов'янськ і в Краматорськ привезли захоплений Іс-3. Це відомий танк, який сепаратисти зняли із постаменту. Він був майже комплектний, в ньому там чогось не вистачало. Але вони завели його прямо в Константинівці на пам'ятнику, з'їхали з нього, з пам'ятника, там роздавили наш блокпост, тоді втрат у нас не було на блокпосту, але потім при штурмі Слов'янська його захопили, підрозділ 95-та і служби УДО. Серед експонатів прапор Головного управління СБУ у Донецькій області, що був винесений з окупованої будівлі полоненими бійцями батальйону «Донбас». Знаменитий Іловайський стяг, який українська делегація продемонструвала на Генеральній асамблеї ООН під час виступу Володимира Путіна. Увіковічнені тут подвиги героїв оборони Саур-Могили, інсталяція соняшникових і кукурудзяних полів, які назавжди залишаться в пам'яті тих, хто в серпні 2014 року вижив після Іловайського котла. Тутешні експонати дуже натурально нагадують відвідувачам про події оборони Волновахи, Маріуполя, Артемівська, Краматорська, бої за Дебальцевський виступ і Донецький аеропорт. Одна з вітрин присвячена кіборгу Євгену Жукову, який став, можливо, найвідомішим захисником ДАПу завдяки своїм відео, які він записував прямо під час бойових дій з терміналу Донецького аеропорту. Щоразу, коли російська пропаганда, російські телеканали поширювали неправдиву інформацію про те, що аеропорт нібито захоплений, про те, що прапор Новоросії встановлено над новим терміналом, Євген Жуков записував звернення до Путіна, до Гіві та Мотороли, ватажків сепаратистських, і в цих відео спростовував інформацію про захоплення. Сьогодні колишній заступник командира одного з батальйонів 79-ї Миколаївської окремої аеромобільної бригади майор Євген Жуков на посаді заступника начальника департаменту патрульної служби МВС України. Поруч з речами живих героїв знаходяться речі загиблих. Зокрема, командира 11-го батальйону територіальної оборони Київська Русь Олександра Гуменюка, полковника спецпризначенця В'ячеслава Галви, який врятував Маріуполь від російського вторгнення. Наймолодшого учасника АТО, 18-літнього Георгія Тороповського, який приховував свій вік, аби призватися в армію. Афганця та чорнобильця, добровольця батальйону Айдар Миколи Личака та інших легендарних військовиків. Це речі Абрамовича, танкіст, який танк таранив танк, його мама передала, і ми хочемо зробити по ньому ще окрему експозицію, змоделювати на полі, як воно виглядало, цей бій, тому що на фото, там, де ми були, танки стоять притулок, але ситуація така, що, скоріш за все, що він його таранив просто-напросто. Особливе місце в експозиції займають особисті речі загиблих добровольців-іноземців, зокрема представників Грузинського легіону та командира міжнародного миротворчого батальйону імені Джохара Дудаєва. Стенд присвячений тим, хто допомагає нам, і грузинам, і чеченцям. Тут речі якраз і Симонаєва. Окрема вітрина з доказами участі підрозділів регулярних військ Російської Федерації. Сепаратистів від росіян тяжко відрізнити, але є речі, які є тільки на озброєнні та на оснащенні Росії. Вони без шевронів були насправді. Знаєте, коли колона йде з білим прапором, у них же опознавательний білий прапор був такий. Тобто з білим завжди здаються. Таких шевронів не було. Але, наприклад, от біля цього танка Т-72 на фото стоїть, де ззаді наша машина стоїть. Ми знайшли шолом, там лежить танковий шолом. Це новий танковий шолом, виключно для танкістів російської армії.
В оформленні експозиції були використані фотографії, зроблені співробітниками музею, військовими кореспондентами та представниками підрозділів цивільно-військового співробітництва. Крім відображення воєнних дій на сході України, на виставці всебічно розкриті події Революції Гідності та анексії Криму. Міністр оборони України, генерал армії Степан Полторак підписав наказ про збільшення суми грошової винагороди військовослужбовцям, які виконують завдання в районі проведення АТО. На лінії зіткнення бійці отримують по 6 тисяч гривень, а в інших місцях дислокації сил АТО – 2400. Цим починаємо дайджест новин за тиждень. У нас стає вибір або один оплот, або 10 глибоко модернізованих 64-ок, або 80-ок. Таким чином у нас стає питання або танкова рота в повному складі, або один танк. Нам треба в першу чергу забезпечити танкові підрозділи в повному обсязі з 100% комплектацією глибоко модернізованих, капітально відремонтованих машин за надзвичайно короткий термін. До 2020 року на Яворівському полігоні створять центр підготовки за стандартами НАТО. Для вдосконалення навчально-матеріальної бази Міжнародного центру миротворчості та безпеки виділено 50 мільйонів гривень. 2 лютого тут розпочнеться підготовка 6-го батальйону за стандартами Альянсу. Нагадаємо, у 2016 році цю процедуру пройшло 5 таких. Попри повідомлення про зупинку збірної лінії «Дозор-Б», бронетранспортер для армії буде вироблятись. Після засідання РНБО Львівський завод отримав підтвердження замовлення на 10 машин. Водночас Шепетівський ремонтний, який відвідав прем'єр-міністр Володимир Гройсман, модернізує РСЗВ «Град» до рівня «Бастіон-1» на шасі КРАС 6322РА. Вертоліт Мі-2 МСБ здатний набирати максимальну висоту у 5000 метрів та економніший на 30%. Це стало можливим завдяки встановленню вітчизняного двигуна нового покоління АІ-450В. Також він має допрацьовану систему управління, станцію супутникової навігації, бортовий пристрій реєстрації польотних даних, аварійний радіомаяк та сигналізатор обмерзання. Українські волонтери випробують комплекс безпілотної розвідки «Катана» з часом розгортання 2,5 хвилини, бойовим радіусом до 25 кілометрів та можливістю управління з комп'ютера, планшета чи смартфона. На крило можна встановити 3 різні види оптики – для панорамної або нічної зйомки та визначення цілей. Днями відбулася зустріч представників Міноборони та постачальників речового майна для Збройних сил щодо недоліків армійської уніформи. Так, у 2017 році мають з'явити технічні завдання на низку елементів речового забезпечення. Покращенню цього напрямку сприятиме також 17 стандартів НАТО, прийнятих нещодавно. У США створено снайперську систему Ballistically Optimized Sniper Scope. Вона автоматично видає необхідні для точної стрільби дані, робить мітку, за якою здійснюється постріл. БОС дозволяє збільшити дальність стрільби та важить 1,6 кг, що вдвічі легше від аналогів. В армії США може з'явитись вже у 2020 році. Фінська Патрія на IDEX 2017 покаже подовжену і краще захищену версію БТРа AMV-28A з бойовим модулем Kongsberg MCT-30 і ПТРК «Джевелін». Чехія додатково замовила 20 бронемашин «Пандур-2», а Міноборони Румунії підписало контракт з General Dynamics на постачання вже 5-ї партії бронетранспортерів «Піранія-3». Винищувачі 5-го покоління F-35 Lightning II дебютували у американських навчаннях Red Flag. ВВС Філіппін вперше застосували проти терористів Ісламської держави надзвукові бойові літаки AF-50 південно-корейського виробництва. А Саудівська Аравія показала перші прийняті на озброєння винищувачі F-15S Eagle. Американські ССО втратили конвертоплан МВ-22 Osprey під час проведення спецоперації в Ємені. Також цього тижня розбився вертоліт ВПС США UH-60 Black Hawk і 2 Мі-24 армії Конго. Український військовий транспортник Ан-26 росіяни обстріляли з бурових, захоплених у Чорному морі. А фрегат ВМС Саудівської Аравії був підбитий бойовиками-хуситами за допомогою човна, нашпигованого вибухівкою. ВМС Китаю прийняли на озброєння 5-й ескадрений міноносець класу тип 052Д Люянь-3. Новий російський корвет «Совершенний» вперше вийшов у відкрите море з Амурського суднобудівного заводу. А Індія відмовилась купувати російські фрегати проекту 113-56, адже вважає ціну у $990 мільйонів завищеною.
24-26 січня відбулася виставка «Щит Африки-2017». У порівнянні з 2015 роком, коли було представлено 46 виробників, цьогоріч їх кількість збільшилась у 3 рази. Окрім 46 офіційних делегацій, експозицію відвідало майже 3,5 тисячі спеціалістів зброярської сфери 64 країн, половина з яких африканські. Минулого року британські військові заявили, що планують закупити унікальний невидимий камуфляж, розроблений вченими університетів США. Він працює як клітини кальмарів та восьминогів, які здатні змінювати пігментацію в разі загрози. А наш Геннадій Салівон вирішив розповісти про маскування по-українськи. До кінця 19 століття армії світу не мали влучної далекобійної зброї. Використовували димний порох. Позиції розташовувались у прямій видимості від ворога. В атаку війська йшли щільними рядами у яскравих мундирах. Ситуація різко змінилася за часів Першої світової війни. З'явилися скорострільні магазинні гвинтівки, кулемети, вдосконалилась артилерія. В небі запанувала авіація. Почало народжуватись мистецтво маскування. Маскування – комплекс заходів для введення противника в оману щодо наявності та розташування військ, об'єктів, їх боєготовності та дій. Маскування сприяє раптовості дій військ, збереженню їх боєздатності. Словник військових термінів. Сучасні армії мають безпілотники, радари, тепловізори, інші начутливі прилади. З'явилися і нові види маскування – радіологічне, теплове, звукове. Проте найбільш розповсюдженим залишається маскування від візуального спостереження. Як і раніше, для цього використовують складки місцевості, споруди, підручні матеріали. Серед штучних засобів маскування от вже 3 століття використовують спеціальні сітки. На цей час у Збройних силах України на озброєнні знаходяться маскувальні комплекти МКО «Літній», «Пустеля» і «Сніжний». Також використовуються маскувальні комплекти, які залишилися ще з часів Радянського Союзу. Це тканеві МКТ Т-75. Комплекти МКТ виготовляються з тканини та мають 3 типу кольорів. До МКТ входить 12 сіток розміром 3 на 6 метрів. Загальна площа комплекту 12 на 18 метрів. Сітка зменшує видимість на 50%. Важить весь комплект 70 кілограмів. Ним можна замаскувати 12 кулеметних чи мінометних розрахунки або 1 гелікоптер. Комплекти Т-75 виготовлені з синтетики. Легші за вагою та маскують вже на 80%. Необхідність таких комплектів оцінили наші військові в АТО. Маскувальна сітка в першу чергу захищає техніку, людей від ворожих безпілотників, які вичисляють наші позиції. Захищає від безпілотника, звісно, на відстані. Якщо йде все зелене, то ніде не видно, де там стоїть, де машина, де людина пройшла. Із початком війни на Донбасі маскувальні сітки почали виготовляти і волонтери. В'яжуть вони їх вручну, як літні, так і зимові комплекти. Зимові, вони більш такі плотними ми їх в'яжемо, а літні, їх можна більш рідкими плести, але ми все одно їх плотними плетемо. В середньому 1200 квадратних метрів ми плетаємо за місяць. Наша ручная работа, она не то, что именно компьютерная графика. С беспилотника и в нашу сеть практически может незаметно, чем та, которая наштампована, где все одинаково. Маскувальні костюми для розвідників та снайперів часто називають лішаками або кікіморами. Їх виготовляють або самі бійці, або також волонтери. Щоб заплести одну кікімору, слід нав'язати 7,5 тисяч вузликів. Робота триває кілька днів. Проходили ДНРовцы, в 3 метрах не заметили. Это самая высшая оценка нашей работы. У 2014 році для маскування бійців у сніжну пору року Збройні сили мали костюми тільки радянського зразку. Проте військові дають їм невисоку оцінку. По 5-бальній шкалі на 3. Промокає, незручний, зав'язки тут невдобні, дуже великі. Якщо під низ бронежилету вдягаю, то магазини недоступні. Сьогодні в АТО можна побачити костюми різних виробників, конструкцій та забарвлення. Такі костюми краще за радянські. Вони не промокають, мають застібки та кишені. Проте всіх їх об'єднує один недолік. Вони розроблялися не для нашої місцевості. Зараз у війська вже надходять маскувальні костюми українського виробництва. Зимові складаються з брюк та куртки, виготовлені з термостійкого вологонепроникного матеріалу. Штатный камуфляж зарубежный, он разрабатывался непосредственно для тех условий, где он использовался. Поэтому лучший камуфляж, который может быть для нас, для нашей местности, это только тот, который разработан либо нами, либо на основе нашей местности.
В сучасній війні маскування – це не тільки приховування своєї техніки та зброї. Для введення ворога в оману будуються хибні дороги та аеродроми, макети техніки, імітується переміщення підрозділів. Весь цей комплекс заходів не дає противнику з'ясувати кількість людей та техніки, змушує ворога змінювати плани. Цей та попередні випуски можете дивитись на сайті 24 каналу та ютубі військового телебачення. А наступного тижня дізнаєтесь про зимове виживання без нічого та американський есмінець «Зумвольд». Дивіться нас.